На Закарпатті стартував набір до центрів підготовки до національного супротиву. Що стосується національного супротиву як руху, то Закарпатська область в цьому плані є лідером. І саме цю ідею, що стосується підготовки населення до національного супротиву, в нашій області реалізовано вперше в Україні. Було створено відповідний обласний центр підготовки населення до національного супротиву. Передбачається, що в кожному з 6 районів Закарпаття буде функціонувати відповідне відділення, на базі яких і буде здійснюватися підготовка усіх бажаючих до, власне, національного спротиву. Такі центри планують відкрити у кожному з 6 районів Закарпаття. Навчання для всіх охочих буде безоплатним. У групах по 30 людей працюватимуть досвідчені інструктори та тренери. Базовий курс триватиме 3 місяці. Відбір здійснюється шляхом заповнення заявки на сайті «Допомога Закарпаття», де шляхом заповнення простої форми кожен бажаючий, незалежно від статі, тобто особа, яка старше 18 років, може подати відповідну заявку для того, щоб пройти цей курс. Для учасників проводитимуть завдання з оволодіння вогнепальної та тактичної зброї, спеціальної фізичної підготовки, тактичної медицини, підготовки зв'язку, військової топографії та інженерної підготовки. Сформована методична програма, яка буде одна для усіх 6 відділень районних. І саме по цій програмі буде здійснюватися підготовка населення. Такі, скажімо, дисципліни, які допоможуть в подальшому людині, якщо людина вирішить, якщо така особа вирішить долучатися, наприклад, до якихось військових підрозділів, або якщо вирішить, наприклад, пов'язати свою кар'єру професійно з Збройними силами України. Тобто це буде та база, на основі якої в подальшому можна буде набувати якихось вже специфічних, конкретних навичок. Охочих долучитися вже чимало. Я одразу долучився, маю надію, одним із перших. Актуальність цієї компанії, вона є незмінна. Це базова навичка, якою повинна володіти, на мою думку, кожна людина. Цьому є доказ, практика і досвід багатьох успішних країн, таких як Ізраїль, таких як Швейцарія, де вона впроваджена, і кожна людина має ці базові навики, у випадку чого готова захищати країну. Всі ми бачили ті звірства, які робили окупанти на тимчасово окупованих територіях з цивільними. Це Буча, Ірпінь, Гостомель та інші населені пункти. Я не хочу очікувати окупантів, сидячи вдома. Я хочу мати змогу захистити свою сім'ю, свій дім, свій край, тому записалася на цей курс національного спротиву. Знаю, що легко не буде, тому що велике буде фізичне навантаження, але я готова. Набір до центрів наразі активно триває. Національний спротив сьогодні – твій надійний захист завтра.